початку року працівниками податкової міліції викрито 51 кримінальне провадження, з яких скеровано до суду 20 кримінальних проваджень і пред'явлено 26 підозр організаторам такої діяльності. Окремо слід зазначити, що із викритих кримінальних проваджень припинено діяльність двох організованих злочинних груп. Одна з вказаних організованих злочинних груп в складі трьох осіб займалася незаконною конвертацією грошових коштів та надавала послуги підприємствам реального сектору економіки по формуванню валових витрат і податкового кредиту, чим сприяла їм в ухиленні від сплати податків. Інша організована злочинна група в складі також трьох осіб діяла на території Лубнів та Лубенського району і здійснювала незаконне придбання з метою збуту, зберігання з метою збуту і транспортування з метою збуту та збут незаконно виготовлених алкогольних підакцизних напоїв. Кримінальні провадження по цим організованим злочинним групам направлені до суду. Вироками судів членам ОЗГ визнано винними в пред'явленні ним звинувачень. Слід зазначити, що економічний ефект роботи підрозділів податкової міліції за 9 місяців 2018 року складає понад 71 мільйон гривень. В тому числі відшкодовано в кримінальних провадженнях збитки, нанесені державі в розмірі 5,6 мільйона гривень, вилучено готівкових коштів та банківських металів на суму 8,5 мільйонів гривень.